Привіт всім, Бучач, привіт! Де ви є? Вас не чути, Бучач? Веселіше трошечки. Отже, ми сьогодні приїхали на таке суперкласне свято, 15 років вашому рок-клубу. З чим ми його і вітаємо? Давайте всі привітаємо його! Сьогодні ми вам зіграємо невеличку програму з нашого першого дебютного альбому, яку сьогодні ви зможете виграти.